Осінь – час підбиття врожайних підсумків, а їх найкраще помітно на традиційних українських ярмарках. На ярмарок веселий наш ми запрошуємо всіх вас. Тож купуйте, прицінятись, без гостинців не вертайтесь. Діти із радістю розповідали усім віршики про овочі та фрукти, що дозріли восени. Беріть помідори, вони при чудові, до вашого столу хоч зараз готові. Помідори на площі люблять танці і пісні. Окуня скоріш купуйте, юшку для сім'ї готуйте. Піріжечки, пиріжки, прямо з печі, прямо з жару, то розми собі хоч пан. На ярмарку на добру торгівлю впливає гарний настрій покупців. Тому на таких заходах співають веселі пісні та водять хороводи. У базарному натовпі нерідко можна зустрітися зі своїми близькими та поспілкуватися по душам. Доброго здоров'я, Маші. Ти на ярмарок? Еге ж, на ярмарок. А що купувати, Шмира? Куплю собі нову хустку на виставку. Ось ж гарно буде. А я куплю речки та нову висок. Буду управляти господаркою. Подивитись, як проходить веселий осінній ярмарок, прийшов і вусатий кум. Він став випрошувати у господині скуштувати вареники. Оцінивши смак, ними почали пригощати і батьків малюків. Найшвидше смачні вареники зникали у роті веселого кума. Добре поївши, кум розпочав гратися із малюками в танцювальні ігри. Лунали на ярмарку і пісні про чоботарів та черевички. Цікаве диво відбулося, коли господині знадобився гарбуз кума на кашу. Під час його нарізання усі побачили солодку знахідку. Чому це в гарбузу та цукерки молоді? Ви таке бачили? Ні! Я думав, що гарбузи тільки насіння, а так! Подивіться, що! Зрадівши цукеркам, на ярмарку почав танцювати клишоногий ведмедик. Ось так по-веселому і пройшов осінній ярмарок у маленьких вихованців Катрусі. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія Барт.